Зранку на дворі приватного будинку волонтери та добровольці вантажать речі у бус, холодильник, пральна машина, крісла та навіть двері. Це черговий переїзд сім'ї переселенців з Авдіївки. 75-річний Аркадій Сніткін, його родичі та собака Гера шукають новий дім. Важка доля спіткала родину після повномасштабного вторгнення Росії. Приїхали волонтери. Навіть я не ожидав. Сделал запрос на правительственный номер. И уже время много прошло. Потом слышал это стук в калитку. А стекол нет в доме, ничего. И смотрю, мужчина стоит. Ну, я пока не выехал, а передвигался вот на этих табуретках, которые выносили. Вас туда поставить. А этот парень через забор прыгнул. Говорит, так и так, мы вот волонтеры предлагаем вам выехать. Я говорю, ну как раз вовремя, чтобы вода закончилась, продукты закончились. Вот, хорошо, черешня поспела, так виїжджали, собирали черешню. Евакопоїзд з Донеччини вирушив у Дніпро, де Аркадій та Гера поселились у тимчасовому пункті. Далі залізницею чоловік із 10-річною кудлатою подругою дістались Кропивницького. Спочатку без дружини та сина. Постійні переїзди були вимушеними, бо заселяли біженців лише на певний час. Нас направили дом для теж для это Подольск, это в Артичному районі, там є такий дом теж, де переселенці, там это безпросторно, ну кого нет жилья. Тоже нормально там попали. Дали нам комнату, точно такая, как в Дніпрі, точно такая там комната. И там мы там находились до ноября місяця, поки місць Катя не знайшла от этот вот особняк. Зоозахисниця Катерина Дорож знайшла та відремонтувала для пана Аркадія будинок, а згодом допомогла евакуювати його дружину та сина, які теж мають інвалідність. В цей дім звідусіль збирали меблі, речі та побутову техніку, зробили відкоси та поставили металеві двері. Закинуте приміщення перетворилось на більш-менш придатне для життя. Я не знаю, откуда у меня силы берутся. Столько она в этот дом уложила, ремонт. Вот это пантус все отлили, там это, ну видите сами, сколько там мебели-то. Это со стороны кажется, что это ничего. Это очень-очень громадный труд. Я очень ей благодарен. Вот. И жили мы мирно, нормально. Тут были эти овцы, я их кормила, это хозяйская. Але пожили тут люди недовго, трохи згодом від відчуття гостинності господарів залишився тонкий шлейф розпачу. Власники будинку збільшили орендну плату та зрештою попросили звільнити будинок. Зі слів Аркадія, цитата, «до першого числа і звалюйте». Мені, як переселенцю, чути таке, м'яко кажучи, огидно. Але ж, дивлячись на роботу волонтерки Катерини, віра в людяність мене все-таки не покинула. Стан тут був, м'яко кажучи, не дуже, але я кинула кліч, зібрала толоку і разом з друзями і волонтерами, і друзями багато людей відгукнулися. Ми тут зробили такий, скажімо, ремонт косметичний, все, що могли зробити, так, щоб воно більш-менш ну, в нормальному вигляді було. Люди багато повіддавали і пральну машину, і холодильник, і килими, і ну, багато чого таких речей потрібних. Тобто ми дідуся заселили. І ось півтора року ми жили, в принципі, було все нормально. І чомусь господарі вирішили, що вони не хочуть, щоб ці люди тут жили. Не знаю, з чим це пов'язано. Ось, і тому ми зараз почали шукати інший будинок. Катерина знайшла тимчасовий будинок для біженців. На об'яву в соціальних мережах відгукнулася жінка, яка здає приватний дім за символічну платню – пів будинку на літній період. Треба робити не просто, скажімо так, перевозити знову наземне житло, а хочеться знайти їм, купити саме будинок. Тому я хочу зробити великий збір для того, щоб придбати їм будинок. Ну, в межах міста навряд чи це вийде, тому що ціни, ви ж розумієте. Тому шукаю зараз житло або в якихось СМТ, або в якихось селах, які неподалік Кропивницького. Зараз ми переїжджаємо на тимчасове житло, тому що там, ну, по-перше, немає умов, скажімо так. Тобто на літній період це все нормально. По-друге, там будинок дуже гарний, але теж він завузький і пересуватися буде складно. Давайте я на тормоз, ні? Ні, я підганю. Давайте, займайтесь.
Сім'я у новому дворі. Волонтери перевозили речі 2 дні. Самі ж пожильці їхали соціальним таксі. Долучились навіть журналісти. Великий будинок з гарним подвір'ям – це тимчасовий літній дім. На жаль, тут не передбачені інклюзивні речі, але тут можна жити цілком гідно. Тетяна, хазяйка будинку, не на камеру розказала, чому відгукнулася на пропозицію здати будинок. Поки ще чоловік був, тому що трошки щось підтримував, я так зараз... У мене нема настрою це робити. Чоловік помер 3 роки по тому, і якось так склалося, що думаю, що він буде, ну як, буде хтось тут дихати, і він буде трошки живий. Катерина Дорош просить усіх небайдужих допомогти у пошуках приватного житла для родини, а також доєднатись до збору на купівлю будинку.